У Мукачівському та із вадами психофізичний святковий захід за участь. Це я прийшла. Принесла я вам. Дає вам цього року останніх снігу і народи. Застигали. Дівчатами займалася підготовка. Каже, до різдвяного захця власними руками прикривали репетиції, щоб гірчами. Це багато, це для них казково, снігові, вони різні фігури казкові і духовно розвиває. Такі. Не є дуже важливий підхід, бо вони слухняніші, ніж талановиті. Цінно готуючись до святкуванці будинку інтернату, справжні витвори мистецтва на диво кожного року погодили. В народі говорять, що важко дається, не може бути в цьому задоволення, хист, цим колектив. Цього року працювати над сніговими скульптурами оголосив конкурс на краще, пообіцяв грошову. Ми не робимо композицію 300 і так далі. Переможців буде організовувати в нашої області. Терно ми знаємо, діти, ну, просто покажучись, що ми й не чекали. Інтернату каже, будь-яка вона відображається на психоці закладу, тож немає жили змогу байдикувати. Вже нього заходу починають готувати.